Я особисто цим не займаюся. Чоловік 29-річної померлої Оксани Гладій, лікар-кардіолог Михайло, розповідає, 27 грудня 2022 року привіз дружину до однієї з приватних стоматологічних клінік видаляти зуби мудрості під загальним наркозом перед запланованим встановленням брекетів. Зайшла в кабінет. Ми попрощалися ніби як, і вони сказали, що через деякий час мені зателефонують і скажуть, що можете приїжджати забирати дружину. Тобто це мало бути там через 40 хвилин, через годину. Але цього часу цей час прийшов, мені ніхто не телефонував. Я телефонував їм, трубку вони не взяли. Це було десь вже, напевно, через півтори години після початку втручання. Ось трубку вони не взяли, потім вони перетелефонували, сказали, що все йде по плану, залишився видалити ще один зуб, і ми будемо закінчувати. Але вони так і далі не телефонували. Прийшло ще десь, напевно, хвилин 30-40, я вже самостійно почав їхати до них в клініку, і під час поїздки в клініку мені зателефонував власник і сказав, що в нас сталося ускладнення. Вже по приїзду, каже Михайло, виявив, що в дружини ускладнене дихання. Запитав перше, чому вона не заінтубована, чому її не підключили до апарату штучної вентиляції. Вони пояснили це тим, що в нас немає ні ларингоскопа, ні інтубаційної трубки. В них був лише концентратор. Моніторування тиску було за допомогою електронного тонометра лише, пульсоксиметр був на пальці, тобто було видно, яка сатурація, і все. Тобто вона навіть не було підключення до монітору, на якому видно, яка кардіограма, кардіограму не видно сатурацію повноцінно. Дізнатися про перебіг операції під загальним наркозом ми намагались у власника стоматологічної клініки. Телефоном він спочатку погодився коментувати сам, потім надав контакти свого адвоката, з яким ми спілкувались по відеозв'язку. Адвокат Ярослав Куц в коментарі Суспільному розповів, операція, в тому числі і в часовому проміжку, відбувалась за планом. Почали знижуватися саме показники, життєві показники. Після чого лікарями, зокрема лікарем-анестезіологом, який відповідає за стан седації, за введення в стан седації, за виведення стану седації і за його проходження, було прийнято цілий ряд заходів відповідно до діючих протоколів. Це було і перепідключення із кисневого апарату на засіб вентиляції, штучної вентиляції легень. Це було і введення цілого ряду препаратів та інших дій, які дозволили в найкоротший строк привести стан і показники здоров'я пацієнтки у норму. Відповідно, потім відбувалися подальші медичні маніпуляції, під час яких прибув саме чоловік. І коли пацієнтка самостійно не змогла вийти зі стану седації за часовим проміжком, як це було визначено протоколом, а вона не змогла це зробити, саме тоді була викликана швидка медична допомога. Оксану Гладій швидкою було доставлено до Хмельницького серцево-судинного центру в критичному стані, розповідає завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Юрій Гордєєв. На той момент без відповіді на тактильні, больові, мовні подразники, от в стані глибокої коми третього ступеня. Дихання відбувалося через ендотрахеальну трубку. Зі слів супроводжуючого анестезіолога та лікаря швидкої допомоги, інтубація відбулася по приїзду карети швидкої допомоги. Після того вона доставлена до нас. Кома третього ступеня свідчить про ймовірну загибель кори головного мозку. Після більше місяця перебування в комі 2 лютого 2023 року Оксана Гладій померла. Без матері залишився 3-річний син. Після того Михайло написав заяву в поліцію. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 140 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником». Ведуться слідчі дії, призначено судово-медичну експертизу, розповіла Суспільному начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. Саме результати судово-медичної експертизи зможуть дати відповідь на запитання, чому опинилась в комі та померла Оксана Гладій, вважає засновник Хмельницької обласної громадської організації з правового та соціального захисту медиків та фармацевтів «Моноліт» адвокат Олег Підлісний.
Відповідно, збираються відповідні вхідні дані для того, щоб призначення експертизи. Експертизи тривають тривалий час. І тому за результатами експертизи вже можна стверджувати про те, чи була тут наявна лікарська помилка, чи неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, або не надання допомоги. Діана Колесник, Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Суспільне новини, Хмельницький.